Черговий скандал відбувся днями у селі Крижанівка, що під Одесою. Перед початком позачергової сесії сільської ради до залу засідань зайшли представники самооборони, які вимагали зняти з порядку денного питання щодо передачі землі в оренду одному з комунальних підприємств. За словами активістів та місцевих депутатів, саме на тих ділянках повинні звести житло для родин учасників АТО. Там очень такие сложные вопросы земельные, потому что, вы как вы понимаете, люди хотят получить землю, чтобы пользоваться землей, но земли официально нету. Но сейчас то, что мы видим, что землю хотели дать в КПНД, и поэтому там сейчас люди бунтуют, атошники вот приехали, ребята там хотят этот кусочек земли, как им положено по законодательству Украины. Я категорически против, чтобы передавать эту землю КПНД, потому что потом непонятно, что с этой землей будет. Вот и все. В 2013 году на 35-й сессии большое количество депутатов получило земельные кусочки. И, как сейчас сказала Наталья Григорьевна, что с 2010 года земли нету. Но в 2013 году было раздано большой кусок. Вимоги громадських активістів з Крижанівки та представників самооборони єдині – виділити землю для учасників АТО. Однак голова сільської ради Наталія Крупиця заявила, що цих земельних ділянок у Крижанівці просто немає. У 2013 році був утверджений генеральний план. І ті участки землі, які залишились, дійсно були виділені. У 2013 році у нас була мирна країна, атошників у нас не було. У нас землю отримала учасниця війни, багатодітні, ті, які живуть в Балті. Нет земли, которой было бы какое-то целевое назначение, другое. У нас осталась земля на обочинах, где проходят коммуникации, у нас осталась земля, которая не выделяется. Засідання врешті-решт почалося, але постійно перервалося через бійки. За словами активіста Юрія Демідюка, коли на сесію збирається така кількість людей, зазвичай відкривають приміщення клубу, аби всі бажаючі змогли розміститись та взяти участь у засіданні. Але цього разу так не зробили. Я пришел специально сюда для того, чтобы отследить ситуацию, которая происходит. Мне стало известно, что готовится провокация. И учитывая то, что сторонники председателя сельсовета первыми заняли это помещение, можно сделать вывод о том, что искусственно создана такая ситуация, невыносимая для работы сессии сельского совета. Цель рассмотреть последний пункт в повестке дня – это земельные все вопросы и выделение земли, то создается такая искусственно невыносимая ситуация, чтобы меньше было свидетелей у этого дерибана. Люди заблокировали там внутри, заблокировали, мы еле с депутатами зашли вовнутрь, заблокировали вход, не впускают жителей. Вот очень большое количество жителей, которые не могут просто зайти в сельский совет для того, чтобы присутствовать на сессии. Місцева мешканка Анжеліка Швець теж не потрапила до зали засідань. Жінка каже, що вона вже багато років намагається донести до місцевої влади необхідність проведення берегоукріплювальних робіт. У меня дом на обрыве. За несколько последних лет пришел к власти такой председатель сельского совета с такой командой, которая их не волнует вообще нужды нашего населения и наши интересы. Значит, друзья, сватья, кумовья, братья, любовники, значит, люди, пришедшие к власти, все дружат, все очень уважают друг друга, единогласно принимаются все решения. Крижановка уничтожена, бюджет разграблен. Поэтому сегодня здесь могут быть наняты толпы людей, которые их охраняют от их же народа, которые не имеют права прийти на сессию и узнать, как решается вопрос. Як розповідають мешканці Крижанівки, коли тут нарешті почали укріплювати узбережжя, сільська рада почала перешкоджати компанії «Зелений мис», яка здійснювала роботи. За последние 10 лет там сократилось где-то на метров, наверное, 50. И уже в 2007 году уже просто не было не то, чтобы там пляжа, возможности по сухому пройти по берегу. И когда началось укрепление берега инвесторам, это «Зеленый мыс», это компания «Югспецстрой», с сельского совета начались там возникать какие-то проверки, там остановки. То есть дошли до того, что остановилась любая работа. Та вот застройка, которая здесь ведется, на этой стройке присутствовали прошлые выходные общественники. Я тоже был на этой встрече, которые сказали, что такой вид берегоукрепления путем строительства многоэтажки и одновременно берегоукрепительного
оборонительного сооружения, два в одном, позволительно. Также мы видим такое берегоукрепительное сооружение путем расширения берега. Вот пытаются таким образом намыть берег для того, чтобы вода не подмывала склони. За словами громадського активіста Тодора Пановського, депутати Крижанівської сільської ради не дають можливість реалізовувати привабливі інвестиційні проекти. До нас звернувся ще літом підприємець Зеленого мису. Він там керує адміністрацією Зеленого мису, які вказали про те, що порушуються їхні права як підприємців з боку місцевої влади. Не підписуються ніякі документи, постійно затримується взагалі реалізація їхнього проєкту, тому що у них там є проєкт цієї забудовної компанії південної, яка намагається укріпити берег і там розпочати будівництво цілого комплексу житлового. Ми побачили перед собою взагалі схему цілу. Цілу схему таку корупційну, де пов'язані працівники різних силових структур і інших структур, які між собою середня ланка цих працівників утворили таку групу, по суті ОПГ в законі, які дерибанять землю. У свою чергу голова сільської ради Наталія Крупиця заявила про постійні провокації та про те, що її таким чином намагаються зняти з посади. Захватывают сельский совет. Гражданские активисты меня задерживают. Не выпускают из сельского совета. Подаешь заявление в полицию, они его даже в ЕРД не регистрируют. Сегодня попытались, я об этом нигде не говорила. Я нигде не говорила. Была попытка... Была попытка похитить мою дочь. В результате питание щодо выделения земли участникам АТО зависло у повітрі. Сейчас снят вопрос по атошникам, им отказали в земле, там 9 человек написали заявление, им отказали. На сегодняшний момент земля там, получается, они хотели передать в КП «Надею», пока что они будут, отклонили вопрос, будет потом решаться вопрос. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій у селі Крижанівка. Як правильно оформляти касовий апарат? Як його використовувати при вуличній торгівлі? Які права мають підприємці при перевірці їхньої діяльності? Як вірно оформити звітність? Як оформляти найманих працівників? Ці й багато інших питань, актуальних для підприємницької діяльності, увійшли до списку обговорень порядку денного чергового тематичного семінару для платників податків Одеської області. Ініціаторами його проведення виступила Всеукраїнська професійна асоціація підприємців. Як і раніше, для представників бізнесу він безкоштовний. Практику проведения тематических семинаров и, в принципе, семинаров для субъектов малого бизнеса, крупного бизнеса мы внедрили с начала года. На одну из ежемесячных встреч, которые я провожу с бизнесом, было высказано пожелание возобновления этой практики. И с тех пор, вот уже почти год, мы каждый месяц проводим семинары. Найголовніша думка, яку хотіли донести податківці підприємцям, будь-який бізнес має бути чесним. Ліцензована діяльність і своєчасна сплата податків держскарбницю – ось головна умова ведення підприємницької діяльності на Одещині, якщо власники бізнесу збираються тут працювати. Виконуючи обов'язки начальника фіскальної служби також зазначив, що хоче бути об'єктивним і в разі перевищення повноважень його підлеглими збирається тих сурово карати. Фіскальна служба не націлена і не намерена оказывать какое-либо давление на бизнес. Но на бизнес прежде всего тот, который честно уплачивает налоги. Поверьте мне, любой налоговик, который неправомерно что-либо от вас требует, будет сразу получать по рукам. У нас существует горячая линия, у нас существует электронная почта. Вы можете обращаться туда с любыми жалобами, я их лично рассматриваю и принимаю сразу решение. На першому ж етапі в податковій одразу розвінчали найпоширеніший міф, який існує серед представників малого бізнесу. Стосується він ліцензій. Деякі підприємці за звичкою замість працювати в правовому полі обирають для себе тіньовий бізнес, сплачуючи хабар різним впливовим покровителям, думаючи, що економлять. Але це хибна думка, бо замість працювати спокійно через такі махінації підприємці знаходяться в постійному страху, що їх виявлять і прикриють. Такий вибір – докорінна помилка, пояснили спеціалісти на семінарі. Самое главное, что предпринимателю нужно знать, что лицензия стоит недорого, и это абсолютно прозрачная и простая процедура. И для этого не нужно
Там не нужно этого бояться, нужно просто идти, оформлять документы и работать. Спокойно, спокойно работать. Вы знаете, в условиях децентрализации сейчас гораздо сложнее стало в городе жить. Поэтому для вас, на ваши плечи кладется тоже большая ответственность, потому что одна из статей дохода в бюджет – это, естественно, налоги. Значит, должна быть работа, значит, люди должны быть заняты. И правильно вот сейчас говорил здесь руководитель областной налоговой инспекции о том, что вы рабочие места делаете. Это самое главное, создаете их. И потому что если человек работает, получает достойную заработную плату, тогда нету, ну, злобы, может быть, такой у человека. Он чувствует себя с расправленными плечами. Это очень важно сегодня, иметь такой внутренний нормальный стержень. Важливим пунктом семінару було пояснити підприємцям не лише їхні обов'язки, але й права. Багатьох гравців бізнесу цікавило, які повноваження мають представники ДФС, коли влаштовують документальні перевірки. При проведении данных проверок документальных, как внеплановых, так и плановых проверок, плательщик налогов должен быть уведомлен за 10 дней до начала проведения такой проверки. Это может быть как собственноручно под расписку копия приказа вручается, либо же отправка копии приказа с уведомлением, решением на адрес такого плательщика. Але при таких перевірках для представників бізнесу теж є свої правила. Я хочу отметить, что также существует понятие, как ответственность плательщиков налогов в случае недопуска контролирующих лиц к проведению проверки. В данном случае контролирующий орган имеет право наложить условный арест счетов такого плательщика. Не менш хвилююче питання, як правильно оформити на роботу найманих працівників, як не порушити їхні права. Це питання викликало чимало суперечок. Саме головне, щоб соблюдалась мінімальна заробітна плата. Это самое главное. Все. А все остальное уже, конечно, это просто, я не могу не акцентировать внимание. Да. Ну, такого прописанного, конечно, нет, но но это не будет относиться к несоблюдению минимальной заработной платы. Но вот есть 96-я статья, которая предусматривает, что такая должны соблюдаться межпосадові співвідношення. За несоблюдение данных минимальных гарантий в оплате труда предусмотрена ответственность, как административная, которая накладывается на виновное лицо, и финансовые санкции, которые накладываются на юридическое лицо, то есть на предприятие. Пояснили на семінарі і процедуру оформлення касового апарату, а також обговорили майбутні перспективи звітності в цій частині. Проект такой есть. Каждый телефон это будет регистратор расчетных операций. То есть вы с телефона можете скидывать нам информацию на эквайр, мы будем видеть, сколько прошло расчетных операций у данного СПД. Вы как субъект предпринимательской деятельности. Это вам упрощает. Вам же не надо покупать регистратор расчетных операций. Отдельно кассовый аппарат, у которого есть срок еще, правильно? Не надо его пломбировать, не надо его фискализировать. Правильно? Вам нужен только телефон, который будет подключен к интернету. Поки що мобільна каса – це лише перспектива. Окремо на семінарі було відведено час на запитання-відповіді, а питань у слухачів було чимало. Багатьох цікавило, чи потрібно підприємцям-пенсіонерам сплачувати єдиний соціальний внесок. Роз'яснював ситуацію спеціаліст зі збору податків. Вопрос крайне интересен. Смотрите, на общій системі, к сожалению, пенсіонер платить ЄСВ. Это однозначно. Ну, там так законно прописано, от чистого дохода и так далее. Тому подобное. По поводу единого налога зависит от того, какой пенсионер. Может не платить пенсионер за ВИКом. Все остальные пенсионеры, военные и так далее и тому подобного, по единому налогу платят. Пенсионер за ВИКом. Это определяется, ну, пенсионной службой. Там у них есть категории, я не помню, 5 или 6 категорий этих пенсионеров. И только может не платить по единому налогу ЕСВ за свою деятельность. Только пенсионер за ВИКом. Все остальные пенсионеры платят налог. Естественно, платят налог, подают отчет.
Були в залі такі підприємці, які хотіли закрити свій нині діючий бізнес і відкрити замість нього інший. А от як зробити це документально правильно, щоб не залишитися ще винними державі грошей, не знали. Поради експерта і тут не змусили довго на себе чекати. В 2012 году, по-моему, чтобы отказаться от единого налога, нужна была обязательное заявление об отказе. Сейчас вы пришли к регистратору, значит, автоматически, когда приходят данные приходят от регистратора в течение суток, по-моему, если не ошибаюсь, автоматически лицевые счета, начисления платежей по ЕСВ и по единому налогу должны прекращаться. Но я хочу предупредить вас о том, что есть просто технические сбои, вы предоставляете, говорите, извините, вот я закрылась, там у вас там есть довидка, выписка из реестра, тогда-то, и в ручном режиме с того дня прекращаются все начисления, естественно, и штрафные санкции, и пеня, и тому подобное. То есть просто вы напоминаете о том, что вы подали, у вас есть заявление о прекращении предпринимательской деятельности у регистратора. Семінар тривав майже 4 години. Час підвести підсумки. Задоволеними, як показали відповіді, залишилися всі – і організатори, і слухачі-підприємці. Я вважаю, що на всі питання, які задавались підприємцями, був відповідь. Я в цілому оцінюю дуже положительно те, що відбувалося. Я могу сказать, что практически все ответы на все вопросы я услышала, а если не услышала, то мне подсказали, куда обратиться для того, чтобы более конкретно уже решить. Понятно, что все мои мелочи, не каждый способен сейчас вникнуть в все предпринимательские проблемы. Спеціально для таких підприємців, як Наталя, в яких багато вузькоспеціалізованих запитань до різних експертів, в обласній державній фіскальній службі працює телефонна гаряча лінія та електронна пошта. Подробиці можна дізнатися на офіційному сайті Головного управління Державної фіскальної служби в Одеській області. Подібні семінари за участі представників органів державної влади Всеукраїнська професійна асоціація підприємців планує проводити й надалі. Адже основна мета організації – формування сприятливого підприємницько-інвестиційного середовища в Україні. В Одесі активна діяльність асоціації допомагає захищати права підприємців, протистояти свавіллю міських чиновників, доводити до конструктиву спірні ситуації, пов'язані, наприклад, із демонтажем МАФів чи незаконним вимаганням коштів. Кілька масштабних акцій за участі підприємців проходили з метою привернути увагу до проблем малого і середнього бізнесу. Серед них – автопробіги, мітинги під будівлею ОДА в Одесі. Зараз асоціація продовжує відстоювати права своїх членів в конструктивному руслі. Кажуть, готові платити чесно, але державі, а не в кишені чиновників. Низку новорічних свят першою в Одесі розпочала Федерація черлідингу. Яскравий і незабутній вечір у гранд-холі «Ренесанс» зібрав дітей, батьків, тренерів, юних та досвідчених спортсменів. Тут дебютують команди, які прийшли до нас в сентябрі місяці. Звісно, що тут є виступлення і продовжуючих спортсменів, і корифеїв черлідингу. І звісно, що тут проходять рождественські праздничні мероприятия для дітей. Є ярмарка, фотозона. В общем, все зроблено для того, щоб праздник состоялся. Олександра Шевченко – президент Одеської федерації черлідингу. Мегапозитивна організаторка дійства. Новий для Одеси спорт з'явився завдяки їй 10 років тому. На сьогодні у складі федерації вже 11 клубів. Для мене черлідинг – це образ життя. Я вважаю, що це спорт, який обладає такими качествами, не свойственними ні одному виду спорту. Це образ життя, який дає можливість розвиватися як личність кожному дитину. Він нікого не викидає з цього спорту, він, наоборот, всіх привлекає, збирає в команду, учить працювати в цій команді, учить лідерським качествам. В общем, для мене це спорт для всіх спортів. Кстати, буквально вчора у нас огромний праздник. Нас заявили в состав Олімпійських ігор. Я боюсь навіть говорити, але всього через 3 роки все може бути. Черлідинг – відносно молодий спорт. Поєднує в собі елементи хореографії, всіх танцювальних напрямків, розтяжки, акробатики. Такий собі симбіоз спорту та танцю. Дівочі команди часто виступають на спортивних змаганнях в Одесі, Україні та Європі. А у якості спортивної підтримки бувають на визначних турнірах, змаганнях і святах. Так молодша збірна цього року побувала у Дюссельдорфі, де здобула чергову перемогу.
Я обожаю работать с маленькими детками, я их беру с 3 лет. Они в это время больше всего, мне кажется, впитывают информацию. Я их подготавливаю к тому, чтобы не бояться сцены. С самых азов даю все элементы. И есть очень большое время, пространство, когда их подготовить можно. Чирлидинг, ну, мало того, что это спорт, и то, что он включает в себе и гимнастику, и хореографию, и элементы акробатики, но при этом еще это все включает в себя актерское мастерство. То есть здесь дети раскрепощаются, они на сцене показывают шоу, показывают театральные действия. То есть, ну, это такой очень комплексный вид спорта и комплексный, не знаю, даже можно сказать, танец. Тренери наймолодших команд зізнаються, до кожного віку шукають підхід. З малечою можуть погратись, старшим пояснюють суворіше. Чирлідінг – це яркий вид спорту, який дозволяє дітям почувствувати себе не тільки спортивними, розтягнутими, танцюючими, але й ще одною командою. Всегда это веселые праздники, веселые даже соревнования, которые должны быть серьезными. Они все равно для наших учеников и спортсменов, они очень веселые, душевные. И это всегда праздник. Заберешь ребят и отправишь на свою далекую Америку. Я согласен! Мэри Кристос! Тим часом на сцені розвернулося новорічне дійство. Присутніх вітав Санта-Клаус, веселий ведучий, а свою майстерність і професійність показали команди початківці і корифеї. Чарівний балет юних лебедят захопив усіх глядачів. Малі й великі з задоволенням підхоплювали рухи. Новорічний бал, що зібрав черлідерів, став справжнім святом магії і краси. А довершені образи, яскраві костюми, блискітки, сучасна музика підкреслила чарівність цього спорту. В этом году в сентябре набрала 4 команды деток, около 40 детей. Сразу такая нагрузка. С детьми работать огромное удовольствие, потому что это дети от мала до велика, от 5 до 12 лет. У всех разный характер, каждому нужен индивидуальный подход. Сегодня подготовили их первое выступление, первый выход на сцену в такой большой аудитории. Я думаю, что у них все будет хорошо, они соберутся. Мы каждую тренировку с ними проводим психологическую подготовку. Я думаю, у них все пройдет успешно. Дети излучают такие эмоции, которых от взрослых просто получить невозможно. И когда это все, когда я удовлетворена их выступлением, это самое приятное, что только есть в моей работе. Все эти тренировки, нервы, недоспанные ночи, это все окупается вот их выступлением. Мне 4,5 лет. Я хожу на занятия. Научились почти делать танец. Мы репетируем. Движения очень простые. Я их могу легко выполнить. Как называются? Ну, там шпагаты, мостики, лягушки, корзинки. Все, что я могу делать. Так, все, ручку вперед. Алиса, давайте. Готовы? И сегодня наши детки выступают первый раз. Это наша самая младшая команда, в которой детки 3-4 года. Вот, мы подготовили, конечно, очень красивый танец. Мы будем очень стараться сегодня красиво танцевать. Ну, первый раз, так что воздушный поцелуй мы отработали. Девочки, давайте воздушный поцелуй. А ще дівчатка розказали по секрету, що люблять черлідинг за те, що спортсменки дуже подобаються хлопчикам. Ми ходимо вже другий рік, дуже довольні. Там йде і фізична підготовка, і танці, вона стала більш пластичною. Тому що в садику, коли ми танцювали, вона була більш така скована. В общем, ми дуже довольні. Сцену тим часом виходили нові й професійні команди. Маленькі спортсменки виконували складні елементи – шпагат, колесо, гімнастичні рухи – і отримували захоплені оплески глядачів. Кожен, хто пов'язав своє життя з черлідингом, знає, що успішному виступу передують виснажливі репетиції, а синхронність рухів залежить від кожного.
Новый год, можно сказать так. Замечательный вечер. Огромное спасибо президенту Федерации Александре Владимировне, которая сегодня собрала всех нас здесь и устроила такой праздник замечательный детям и родителям тоже. Очень люблю ей огромное спасибо. Чувствую ее поддержку всегда. Чирлидинг – это совокупность грации, спорта и силы духа. Только положительные эмоции. Нам очень понравилось. Дети великолепны. Хочется смотреть еще и еще. Побольше бы таких праздников. У нас детки первый раз выступают. Волнительно для нас. Все красиво сделали. Спасибо. И сейчас следующий год будет у вас от Людмилы. Потому что это спорт, а спорт – это всегда хорошо. В рамках новорічного балу відбулася ярмарка хендмейду. Вироблені власними руками прикраси, оздоблення для дому, подарунки готували батьки. Кошти від продажу збирають на поїздку збірної на чемпіонат черлідингу, що відбудеться у Сполучених Штатах у 2017-му. В следующем году у нашей федерации будет 10-летний юбилей. Это большой путь пройденный. Он начинался с ничего. Просто с воздуха, с названия, с пустоты. Сейчас за 10 лет у нас очень много хороших, сильных, больших достижений. Я очень верю, что нам получится, у нас получится отправить команду в Америку. Там очень высокий уровень, очень большая конкуренция. Но мы будем бороться, и дай нам Бог привезти оттуда награды. Это было бы, конечно, самым большим вот подарком и завершением первого 10-летнего юбилея нашей федерации. Я поздравляю с наступающим Новым годом и с Рождеством всех наших участников, друзей, гостей, просто тех, кто любит черлидинг, и вообще всех людей, чтобы все были счастливы и здоровы. Подарунки цього вечора отримала кожна команда, а враження і яскраві емоції підтверджують – новорічна казка лише починається. П'ятий рік поспіль триває судова тяганина в Овідіополі. Безліч судів, перевірок, експертиз навколо трикімнатної квартири у селищі Великодолинському. Ордери на вселення від військового відомства, яке розпоряджається житлом, відразу у двох громадян. Юрій Теплінський вважає себе потерпілим. Жив чоловік, якого не було, нікого не було, вів бродячий образ житті. Коли він помер, воспользувались моментом, прописалися другі люди, сторонні люди, які не мали відношення ні до армії, ні до цієї квартири. За 2 роки приватизували цю квартиру. Коли я вселився, на момент вона була вже приватизована. Потім порушили кримінальну справу, разом з тим позов цивільний військового прокурора про анулювання цієї приватизації. І дана кримінальна справа, яка тягнеться вже 5-й рік. Інша сторона, Анатолій Пожар, каже, отримав квартиру у спадок від колишньої дружини. Та її приватизувала, отримавши ордер на вселення. А згодом на законних підставах прописала і його. Получила документи, і в 2011 році вона вмерла. Після смерті я звернувся по її завіщанню к нотаріусу. Нотаріус мені предложив здати право собственності на регістрацію, зареєстрував право собственності. І в це час гражданин Тілінський взламав двері, вселился, вывез мое имущество с квартиры и начал писать заявление, что он пострадавший, и ему нанесен моральный вред и материальный. И обратился с заявлением в прокуратуру Овідіополя. Прокуратура проти пана Анатолія порушила карну справу за статтею 190, звинувативши в шахрайстві. Тим часом суддя Овідіопольського суду заочно виписала його з квартири, тож Анатолій Васильович тепер завис у повітрі. За 5 років справа побувала вже на апеляції. Її розглядав Вищий спеціалізований суд. Тепер знову повернули на розгляд в Овідіопольський. А тим часом Анатолія Пожара таки звинуватили у підробці документа, який дістався йому від дружини. Чоловік обурюється. Каже, намагався вступити у право власності на житло після смерті дружини, а його зробили винним у тому, чого не робив. Суддя Ганзій обвинив мене
назначил мне наказание 5 лет, вот, затем переквалифицировал и условно 3 года. Вот, за то, что якобы у меня поддельные документы. Вот. Значит, мы делали заявление в воинскую часть, ходатайство, чтобы предоставили регистрационные документы, где они изготавливали печати. Вот. Они ответили, что это секретность, вот, и не предоставили. Зі свідчень військових печатка, якою завірювалися документи на право власності, давно загублена. Пан Анатолій звертався до військової частини, але так і не отримав відповідей стосовно того, де була виготовлена нова печатка через тире-2. Яким чином була загублена стара, чи існує акт її списання, тому вважає звинувачення у підробці документів стосовно себе незаконним. До речі, Верховний суд України відмінив рішення місцевого суду про визнання пана Пожара винним, але місцева прокуратура ще двічі поновлювала справу. За 5 років у ній змінилося 7 прокурорів, а пан Анатолій отримав інсульт. Між тим, чоловік, що зараз мешкає у спірному житлі, каже, вселився у квартиру законно за ордером військової частини, проживає там з сім'єю разом з 2 дітьми. Ордер було все. На той момент від військової частини ніяких заяв про приватизацію нічого не надходило. Коли я туди заселився, я знайшов чеки на квитанції на світ, кинуті, ніхто їх не оплачував. Це мене викликало подив, тому що до цього там жив не цей чоловік, не цю фамілію. Я поїхав в РЕС Відіопольський, там мені показали, що договір заключений з власниками. Поїхав в БТІ, сказали, що приватизовано. Командир звернувся в БТІ, витребували справу, побачили, що там всі підроблені документи, підписи, печаті. От. І порушили кримінальну справу. Крім того, Овідіопольський суд розглядає і нанесення матеріальних збитків в квартирі. Потерпілий стверджує, що коли в'їхав, помешкання було непридатне для життя, тому мусив відновлювати все власним коштом. Його позов підтримує й прокуратура. Закуплялося за власні кошти обладнання, там безпосередньо всі чеки, починаючи, наскільки я ознайомлювалася з проведенням каналізаційних робіт. Між тим, потерпілим себе вважає інша сторона. Пан Анатолій стверджує, то його майно хтось незаконно вивіз, щоб вселитися. Він предоставив фотографії, зняті до кирпича вбиті стіни, от, вирізані там радіатори і все остальне. В общем, що квартира якоби приведена в негодність по моїй якоби вині. Я вважаю, що це підделка, підтасовка і заказуха, тому що на період, коли громадянин Тілінський зламав замки і поміняв двір, мені був дзвінок від председателя жилищної комісії, де требувалися гроші. Вот. І пропонував мені внести суму, в противному випадку я цю квартиру не отримаю. Вот. І жена ваша умерла. Вот. Ми що захотимо, то зробимо. Вот. У нас контакти в Відіопольській прокуратурі. І на сьогоднішній день ми з своїм адвокатом бачимо, як громадянин Тілінський свободно ногами відкриває двір в прокуратуру. Поки судовий розгляд триває, вдалося розшукати документи, що на той час військова частина вже не була балансоутримувачем спірної квартири, тож не мала права видавати ордер новому власнику. Правозахисник Олег Сендик вважає, що військове відомство вирішило відвести від себе будь-які підозри і не визнає видання ордерів одразу 2 власникам. А щоб перемогти опонента, заручилося підтримкою прокуратури. А сьогодні це вже, грубо говоря, це вже не корупція, а прокуратура намагається захистити честь мундира. Тобто вони вже не хочуть признати свою вину, то, що їх сотрудники, бувші, нинішні, допустили корупційні схеми. Тим більше є рішення Верховного суду о підміні його уголовного діла. Но сьогодні для того, щоб не упасть, скажімо так, лицом в грязь, працівники прокуратури продовжують відстоювати свой интерес и ищут каких-то выходов, чтобы все-таки хоть как-то сделать его виновным. Из-за чего? Из-за того, что если будет малейшая его вина, значит, все их действия были до сих пор правильные, и их работники никоим образом не были замешаны в грязных коррупционных схемах. Історія в Овідіополі про те, як можна втрапити в халепу і навіть отримати термін ув'язнення лише за те, що оформлюєш спадок від покійного родича. Пан Анатолій каже, готовий відмовитись від спірного житла і відступити, аби тільки у літньому віці мати спокій.
Ми слідкуємо за перебігом справи і готові вислухати позицію прокуратури Одеської області та військового відомства. Гала-концерт фестивалю конкурсу дитячої творчості із красномовною назвою «Зіркові діти Одеси» днями відбувся у стінах Одеського цирку. У ньому взяли участь таланти з різних куточків України та навіть інших держав. Організаторам вдалося зібрати повний зал. Мені дуже приємно очередний раз побувати на такому замечательному фестивалі «Зірки діти Одеси». Руководитель этого организатора этого фестиваля знаменита наша Сандра Лисовская. Но когда находишься на таком мероприятии, особенно когда уже второй день, когда уже проходит гала-концерт, деточки чувствуют себя прекрасно, можно все счастливые, и дети, и взрослые, потому что атмосфера чудесная, знаете, выступить на манеже цирка, это не каждый может такое организовать. Фестиваль «Зіркові діти» – важлива подія для культурного життя міста. Адже конкурс дає можливість кожній талановитій дитині продемонструвати свої здібності глядачам. Ми підвели сьогодні в цирку ідок нашого року, 2016 року. На протяжении всього року у нас состоялось 8 фестивалів. Вчора останній фестиваль у нас пройшов в Ільичівській. Все получили подарки от фестиваля, естественно. Ну и сегодня мы пригласили в цирку самый лучший коллектив. Пользуясь случаем, я хочу поблагодарить Людмилу Михайловну Ткаченко, которая постоянно заботится о нашем фестивале. Всегда присутствует, поздравляет детей, помогает. Поблагодарить департамент культури і туризму Одеського горсовєта. Ірина перемогла у номінації «Естрадний вокал». Каже, що цей конкурс став значущим кроком на її шляху до майстерності. Це віра в себе, тому що краще з лучших, це вже, звісно, це значить. Як завжди, це хвилювання, бойовий дух. Було дуже багато сильних учасників, з которыми реально можна було посражатися. Фестиваль проходить в Одесі вже другий рік поспіль. Володарі гран-прі у цьому році поїдуть до Греції та Польщі. Фестиваль підтримують многие, ті, які люблять искусство. Такі, як благотворительний фонд «Дорога к свободі» Людмила Ткаченко, департамент культури і искусства нашого міста, міста Одеси. І, звісно, звісно, адміністрація і дирекція цирка, тому що предоставляє таке замечательне поміщення. Діточки награждені грамотними і медалями, призами, а також будуть награждені для поїздки в Грецію на фестиваль і в Польщу, в польські Карпати, теж там буде проходити фестиваль, де будуть приймати участь кращі колективи фестивалю «Зірки діти Одеси». У рамках конкурсу діти демонстрували свою вокальну та хореографічну майстерність. Також дивували публіку і представники циркового жанру. Президент благодійного фонду «Шлях до свободи» Людмила Ткаченко каже, що у цей непростий час для країни, як ніколи важливо підтримувати талановиту молодь. Ми завжди підтримуємо творчих дітей, тому що це діти, которые развиваются, это очень важно сегодня для развития гражданского общества. Сегодня здесь заключительный гала-концерт, где свои творческие номера показывают победители, которые получили гран-при и другие награды. И, конечно, мы всегда поддерживали и будем поддерживать этих детей. З першої і до останньої хвилини шоу-програми глядачі насолоджувалися атмосферою свята, яку подарували учасники концерту. На сцені виступали представники різних жанрів. Одесити Роман Остапович та Поліна Кліменко отримали гран-при фестивалю та щиро цьому радіють. Ми учасники конкурсу «Зірки діти». И нам очень понравилось. Мы заняли первое место. Глядачі залишили зал у гарному настрої, та учасники зазначають, що цей конкурс – важливий крок у їхньому творчому житті.
Він – колишній міліціонер і майстер рукопашного бою. Вчитель і наставник десятків спортсменів. У свої 70, як і раніше, залишається найсильнішим чоловіком Одеси. Микола Пасічник – місцева легенда, силач і богатир. Він босоніж ходить битим шклом, зав'язує цвяхи у вузли. Сьогодні міцний тілом і духом правоохоронець-пенсіонер з імпозантними вусами свій досвід передає підростаючому поколінню і показує майстер-класи. Бігом! Бігом! Спотіло, це хорошо. Значить, жива. Одягайте. Николай Антонович, у мене голова мокра. Нічого, у мене теж мокра голова. Повелитель залізних цвяхів, штанговий мах і чаклун не боїться вогню і битого шкла. Богатирська сила не раз допомагала Миколі Антоновичу в його роботі. У радянські часи він прославився на все обласне управління внутрішніх справ, зумівши скрутити голі руч одразу 8 хуліганів. Закрутив його одновременно, 5 перейшло, всім було больно на руки, на пальці. Та от і що, який случай. Ну, службовці хотіли мене побити там, да, ну нічого, все хорошо. Зараз у спорткомплексі «Динамо» Микола Антонович передає свою майстерність дітям. Займатися в нього кожен вважає за честь. Микола Антонович взагалі своє время вчив моєго отця, який теж з ним служив в 9-й роті. Потім він вчив моєго мужа. В общем, так як-то і вийшло, що потім я родила свого малыша, и спустя 4 года мы пришли к Николаю Антоновичу, чтобы он нас тоже стал нам, чтобы мы стали такими мужчинами, как наш отец и мой муж, ну и сам Николай Антонович. Это есть большим примером для нас. Он очень замечательный человек сам по себе, он как отец здесь. Он довольно хороший наставник. Преподаватель замечательный. Столько любви, столько заботы. Вот ну, именно души вкладывает в детей. И дети к нему тянутся, очень тянутся. Сильный духом и физически очень сильный. Ну, как не зря богатырем называют, как бы. Вот. Человек интересный, можно в чем-то пообщаться. У него там много историй, которые, как он задерживал там преступников и тому подобное. Ну, грубо говоря, советский Джеймс Бонд какой-то. Ну, он мне больше всего нравится. Він сильний, ловкий і дуже добрий. Дехто уроки рукопашного бою у Миколи Антоновича бере цілою родиною. Донька, син і батько – усі вихованці пасічника. Ми дуже раді тому, що у нас є можливість займатися, що Бог дає здоров'я Николаю Антоновичу. Во-первых, він добрий, справедливий і в то же время діти проявляють уваження к нему, і вони раді приходити сюди, займатися під його началом і показують доволі-таки хороші результати на соревнованиях. Николай Антонович – це гордість нашого міста Одеси. Це перший майстер спорту у нас в Україні по рукопашному бою. Ну, видели, как он крутит эти гвозди, подковы. То есть человек, Бог дал ему здоровье. И в то же время он не только дал ему здоровье и силу, он дал доброту души. К нему тянутся всегда дети. Он с каждым находит общий язык. Это очень важно для педагога, то, что он делает. Это просто слава Богу, что такие люди есть. Сам силач каже, що зобов'язаний своїми здібностями важкому дитинству. Народився він в селі неподалік від Кам'янець-Подільського у багатодітній родині. З 9 років замість безтурботних ігор і читання книг працював у полі, а після 8 класу вирушив вчитися на тракториста. Саме фізична праця, переконаний пасічник, розвинула в ньому богатирську силу. На дозвіллі він тягав 115-кілограмову штангу і засмучувався, що в родини немає грошей, щоб докупити іще млинців. Потім почав брати участь у різних змаганнях з важкої атлетики. Причому таємно від батьків, бо вони не схвалювали його захоплень. Сила, як говорить, це Божий, від Бога. Це хороший ген. У мене батько був сильний здоровий, розвідчик був, да. Прожив длинну життя. Да. Мама, трудили все время в колхозі і нас заставляли, щоб ми працювали. Да. Ну, звісно, є сила природна, є, яку можна во время фізичних упражнень можна накачати. Да. Ну, це природне. Я не смотрю, щоб у мене там фігура була така роздута. Все, я тружуся, працюю.
Я прослужил больше 30 лет в милиции, когда мне там было заниматься так, чтобы сильно, если службу надо было нести. А то все Боже, я считаю. Пізніше хлопця призвали до війська – тягти лямку в Одеський конвойний полк. Зараз це внутрішні війська. Там незвичайні здібності Миколи й розгледів майстер Роберт Бабаянс і запросив його у свою секцію. Мій тренер ушов в іной мір, вже це заслужений тренер Бабаянс Роберт Савєлович. От я, коли стояв солдатом у знамені часті, він мене увидів, пригласив і дуже багато мені допомог, підказав. Я і закінчив вечірню школу, коли служив в армії, і всього він зі мною побесідував, я поступив в педінститут Одеський, Одеський педінститут імені Ушинського, закінчив заочно службу у нього з міліції, став майстером спорту. Да. Кажуть, обдарована людина талановита у всьому. Він саме такий. Майор міліції у відставці продовжує трудитись тренером, навчаючи вже онуків своїх перших учнів. Хто за п'ятак, а хто за так, каже пасічник, бо відкритий кожному. Діти такі різні, да. Ну, граються, балуються. Ну, звісно, наказувати треба, що ж це. Якщо не будеш наказувати, вони це дуже добре розуміють зараз. Да. Надо наказывать. Здесь рычагов много, здесь можно и заставить и отжиматься, и приседания, и гусиным шагом пройтись там, или подтянуться, все. Ну, а трудиться надо, надо работать, а как же. Многие родители не могут заниматься воспитанием, потому что такое время сложное у нас. Многие работают где-то на базарах, где-то все так вот. А дети, многие предоставлены сами себе, да. Так я их спасаю, и слава Богу, что они идут в зал, они курят подворотник. И этим людям спасибо, которые занимаются подростками, которые занимаются детьми в наше время. За чверть століття Микола Антонович Пасічник навчив рукопашному бою понад 40 тисяч правоохоронців і бійців внутрішніх військ. Це майже 4 дивізії. Это Снежана Шевчук, да, хорошая девочка, играет в волейбол, да, ходила, рукопашница хорошая была, но играет за институт, да, и побеждает хорошо, да. Она же, по-моему, на последнем курсе института. А это Назар Кулешов, очень сильный мальчик, да. Многократный чемпион Украины по школьникам города, области, да. А в повсякденному житті Микола Пасічник живе доволі скромно. У невеликому флігелі в центрі міста, в якому після кожного дощу протікає дах. А ще одеський богатир вірить у силу Всевишнього і вдома має цілу колекцію образів. Бесіда з Богом. Звісно, я утром читаю, я читаю за учнів своїх, тут поминальник, от молитва слов, да. Я читаю о здравии, читаю о покоении, да, читаю Евангелие и многие другие читаю, Библию читаю. Все, ну, мне просто интересно это. Я никому не навязываю, это такое дело, да. За своє життя Микола Антонович назбирав 500 грамот і нагород. Про окремі з них спогади особливі. Это милицейские. Ну как милицейские? Это за содействие органам милиции. Это транспортная милиция, это участкового, это тоже транспортная милиция. Это 40 лет полка, а это за мужество, это ассоциация полицейская. А это тоже, ну там написано, это с колонии. А это за службу, вот это. Завжди бадьорий і підтягнутий, він пишається своїми вусами, ніби зійшовши зі старовинної світлини до революційних часів. Були чорненькі, стали біленькі. А у житті керується єдиним правилом – ставитись до інших так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Може, тому в його домі завжди багато друзів, і в такі моменти в його руках з'являється інший інструмент замість гирь. Це я гармошка з дєства дружу, так. Да. Ага, вы давно? Ну, з юності, да. Угу. Да, я на свадьбах везіграю. Я много знав пісень, да знаю, но надо играти. Это ж я не граю. По свадьбам играв, хрестьбам, проводи, везде, да яке все. В селі вже не було, там було у нас два гармоніста. Незважаючи на насичений графік, Пасічник знаходить час і на творчість. Пише вірші, малює пейзажі, віртуозно грає на гармошці. Йти на пенсію силач не збирається, бо, каже, життя воїна полягає у безкінечному русі.
you.